незважаючи на застереження надзвичайників, громадяни вперто продовжують спалювати суху рослинність та сміття. Часто це призводить не лише до масштабних пожеж на відкритих територіях, але й вогонь перекидається на насадження дерев. Так, 1 квітня об 11:25 на пункт зв'язку Смілянського пожежно-рятувального підрозділу надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території на вулиці Набережна в адміністративних межах Балаклеївської ОТГ. По прибуттю до місця виклику підрозділу ДСНС було встановлено, що горіла суха трава на площі 20 квадратних метрів. Оперативними діями рятувальників пожежа була ліквідована у 12 годині та не допущено розповсюдження вогню на більшу площу. Пожежею одне дерево знищено та 7 верб пошкоджено. Рятувальники закликають громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок, не випалювати сухостій та не розводити багаття у вітряну погоду. У випадку виникнення будь-яких надзвичайних подій чи ситуацій терміново звертайтесь до служби порятунку за номером 101.